Ситуація з поширенням COVID-19 на Закарпатті стрімко погіршується. Тільки за вчорашній день в області зафіксували майже 500 нових випадків захворюваності. Та найсумніше те, що в області суттєво зріс показник смертності від недуги. Минулої доби загинуло 12 краян. Це один із найвищих показників за останній час. На жаль, ця хвороба не оминає і молодше населення. Загалом від початку пандемії було підтверджено 3930 випадків ковіду у дітей. А за вчорашню добу ми досягнули надзвичайно високого загрозливого показника – 46 дітей захворіло за один день. Ще одним критичним показником є захворювання медиків в області. Тільки вчора в нашому краї захворіло 22 медичні працівники. На сьогоднішній день хворих лікують у 13 медичних закладах області. Завантаженість ліжок сягнула понад 65%. Медики зазначають, перебіг недуги став значно важчим. Кожен третій пацієнт потребує кисневої підтримки. Чиновники наголошують, єдиним методом полегшити перебіг недуги є вакцинація. Учора щепилося 4511 закарпатців. Загалом в області уже близько 160 тисяч осіб завершили вакцинальний цикл. У нас розгалужена мережа вакцинальних центрів та пунктів, де отримати щеплення може кожен охочий. Разом ми можемо змінити ситуацію. Разом працюємо над нарощенням темпів вакцинації та формуємо колективний імунітет. Вакцинуйтеся! Убережіть себе та своїх близьких! Варто додати, щеплення від COVID-19 є безкоштовним, а в області розгорнуто понад 200 пунктів, де можна імунізуватися.